На Дніпропетровщині стартував сезон капітальних ремонтів доріг. Нову ділянку будують на Решетилівській трасі. Магістраль, що з'єднує Дніпро зі столицею, нині пролягає населеними пунктами. Новий відрізок виведе шлях в обхід селищ до межі області. Об'їзна дорога буде 57 кілометрів заздовжки. Зараз будівельники працюють на ділянці поблизу Петриківки. Завершити цей етап планують до кінця року. 7,1 километра в этом году будет построено. На самом деле это будет трасса, еще будет строиться 34 километра. Хорошо, что строят новую дорогу. Она лучше, вроде качественней, чем была старая. Так что дорога должна быть хорошей.